Чимало подолян, яких ми опитали, вважають, що нинішня ситуація в державі гірша навіть за розруху початку 90-х років минулого століття. Зараз гірше, звісно. Саме хуже зараз. От працюєш, і пенсія, і зарплата, і не вистачає. А ще як газ подорожає. В принципі, пам'ятаю купони. Таке, це дуже було в дитинстві, що ми, але я таке пам'ятаю, це така була романтика. Ну, я б дуже не хотіла, щоб ми заради тої романтики повернулися. Але схоже на те, що так і буде. Хмельничанка Наталя переконана, жити треба сьогоденням, а на сучасні події треба спробувати подивитися ширше. Тоді позитивні зрушення у розвитку держави будуть очевидні. Да, негативно економічно, але з точки зору політики, хоча багато говорять, у нас багато є мінусів, я би сказала, що дуже багато є і плюсів. Тобто держава поворачує на позитив. Життя ніколи не було легке, і для всіх воно ніколи не було однакове. О, і, будемо казати, нормальні люди до того відносяться з розумінням, а є категорія людей, які привикли плакати, їм скільки не дай, вони будуть стогнати і плакати, що їм мало. Але є така народна мудрість, як нема, то обійдеться, а як є, то розійдеться. Так що просто треба пережити цей час і з надією на краще. Наші краяни готові заради світлого майбутнього ще більше затягнути паски. Але за умови, що те ж саме зробить і керівництво краю та країни. Ми не плачемо і ми ні від кого нічого не вимагаємо, бо держава в такому стані, що нам треба гроші захистити державу. Тому ми нічого не вимагаємо, але хотілося б, щоб як паски затягують нам, то щоб паски затягнули всім. Політолог Олесь Доній нинішню ситуацію в країні характеризує як неоднозначну. Каже, населення розпалене обіцянками кращого життя, але через зовнішню агресію їх виконувати не дуже легко. З одного боку, Майдан вів до великих очікувань, великих сподівань, в тому числі пов'язаних зі зміною влади. З іншого боку, пряма агресія Росії, вона унеможливила швидкі зміни і постало питання солідарної відповідальності. В цьому плані український народ проявив небачений, нечуваний вияв волонтерства. Натомість виявилося, що влада, як і попередні режими, зробили ставку на великий капітал, на олігархат, і весь тягар економічний по наповненню бюджету переклала на середній клас і малозаможних людей, тобто соціально незахищені верстви населення. Постійно жити в стані державних пертурбацій народ не може. Тому є загроза, розмірковує політолог, що поступово буде зростати прірва недовіри між владою і народом. Відтак резюмує, для того, щоб цей сценарій не був реалізований, мусить бути тиск громадськості на владу, щоб керманичі взялися за виконання обіцянок, які давали раніше. Кирило Фільчаков, Михайло Габрух для інформаційного випуску.